Кабінет міністрів оновив постанову 1336, згідно якою дозволяється працювати на території села, а також деяким іншим бізнесам без застосування касового апарату. Аналізом цієї постанови, а також оригіналом тексту оновленої постанови, ділюсь у цьому ролику, тому обов'язково додивляйтесь до кінця, буде корисно. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Зовсім нещодавно я опублікував свій ролик, що на території села, а також продуктовим магазинам у 2022 році можна буде працювати без застосування касового апарату. Законодавчою основою для цього є стаття 10 Закону України про касовий апарат, на основі якої прийнята постанова Кабінету міністрів номер 1336, яка якраз і встановлює винятки для тих бізнесів, які можуть працювати без застосування касового апарату. Знаю, що багато хто з вас ходив чи дзвонив в податкову і питалися, чи є така постанова, і вам податківці відповідали, що ця постанова – це неправда і вона не діє. Або деколи, наприклад, відповідали про те, що постанова суперечить Податковому кодексу України. Ну і звичайно, що на основі цього всього відмовляли реєструвати книгу обліку розрахункових операцій та розрахункову книжку. Такі відповіді є грубим порушенням законодавства з точки зору податківців, і я впевнений, що якщо б ви зняли їхню відповідь на відео, або попросили в них написати це письмово, то таких державних службовців мусили би покарати. Постанова Кабінету міністрів номер 1336 прийнята на основі спеціалізованого закону про РРО, який якраз і регулює діяльність реєстраторів розрахункових операцій, тобто касових апаратів, на території України. Очевидно, що якщо б закон про РРО суперечив Податковому кодексу, то, можливо, взагалі би тоді касового апарату не мало бути. Попробуйте уточнити це питання в податківців і поставити їм це уточнююче питання, послухайте, що вони вам скажуть, чи дійсно тоді закон про РРО діє, можливо, він не діє. Ну, але знову ж таки, це лірика. Давайте розберемо оновлену постанову Кабінету міністрів номер 1336, яка однозначно буде діяти у новому 2022 році. 23 грудня 2021 року Кабінет міністрів прийняв оновлення до постанови 1336, чим ще раз підтвердив її дійсність, але, звичайно, що певною мірою і вніс в неї зміни, які потрібно обов'язково врахувати. Оригінал постанови, як завжди, залишу у своєму телеграм-каналі, щоб ви змогли ознайомитися із першоджерелом та самостійно робити висновки, оскільки це завжди найважливіше. У попередній редакції постанови 1336 було положення, згідно якої постанова зсилалася на Податковий кодекс України і зсилалася на ті ліміти доходів, які були в Податковому кодексі України без застосування касового апарату. І тепер це положення, яке зсилається на Податковий кодекс України, повністю виключили з постанови. Якраз це положення і було тим спірним моментом, який, можливо, певною мірою мішав застосувати постанову на практиці. І тепер ми дійсно можемо чітко стверджувати, що постанова дійсно дозволяє не реєструвати РРО для певних категорій бізнесів, але, знову ж таки, у всьому є своє але. Хочу звернути вашу особливу увагу, що не реєструвати РРО можна, але треба зареєструвати книгу обліку розрахункових операцій і розрахункову книжку. По суті, це є паперовий касовий апарат. Ті, хто працюють з книгами КОРО, з розрахунковими книжками, згідно поточної редакції положень Кабміну, зобов'язані щомісяця здавати звітність у податкову про те, які саме операції вони провели на своїх паперових касових апаратах. Саму книжку здавати не потрібно, але про ту інформацію, яку ви внесли в книжку, потрібно буде звітувати щомісяця. У зв'язку із цією додатковою звітністю, можливо, навіть деколи простіше не вести паперовий касовий апарат, а завести звичайний класичний касовий апарат і просто нажимати одну кнопку із Z-звітом замість того, щоб готувати цілий паперовий звіт щомісяця у податкову. Але все ж таки давайте перейдемо до аналізу постанови і розберемо, які саме категорії бізнесу та за яких умов зможуть працювати без касового апарату у 2022 році згідно оновленої постанови. У попередній редакції постанови, на яку я зняв попередній ролик, був важливий пункт, який дозволяв працювати продуктовим магазинам незалежно від того, де вони знаходяться без касового апарату із застосуванням КОРО. Але цей пункт
проредагували. Хоча він теж досить непогано проредагований. Станом на зараз, згідно першого пункту, будь-які магазини, які торгують товарами і є платниками єдиного податку на території села, незалежно від того, які в них товари, крім підакцизних, можуть працювати без застосування касового апарату, ну але зрозуміло, із застосуванням книги обліку розрахункових операцій та розрахункової книжки. При цьому, якщо у вас селище міського типу, то пункт 1 оновленої постанови це не згадує, відповідно, він не буде поширюватися на селище міського типу, відповідно, будь-які товари без РРО можна продавати тільки у селі. Навіть якщо ви живете в великому якомусь селі, або живете в селі, яке є близьке до якогось міста, то все одно, згідно цієї постанови, ви можете не застосовувати касовий апарат, а застосовувати книжки. Проте, знову ж таки, сільська рада має право прийняти своє місцеве рішення і зобов'язати підприємців ставити обов'язково касовий апарат. Також для села встановили і річний ліміт доходу. Він буде еквівалентний 167 мінімальних заробітних плат. У новому році мінімалка буде складати 6500 гривень, тобто на території села до 1 млн 85500 гривень можна буде працювати із застосуванням книг. Цей пункт, якщо ви працюєте на території села, дозволяє фактично продавати будь-які товари, якщо вони є непідакцизними, без касового апарату. Автозапчастини, канцтовари, побутову хімію, будівельні матеріали, одяг, продукти – всі зможуть працювати без РРО на території села, але, знову ж таки, нагадаю, не на території селища. Підсумовуючи, можна сказати, якщо у вас товарний бізнес – працюєте на території села, можете поставити паперовий так званий касовий апарат, тобто книгу обліку розрахункових операцій і розрахункову книжку, і працювати до 1 мільйона 85 500 гривень у новому 2022 році. Але зверну також додаткову увагу, що аптеки, послуги з охорони здоров'я чи ветеринарні послуги не відносяться до першого пункту, вони відносяться до сьомого пункту постанови, і таким підприємством можна буде працювати до 250 тисяч гривень доходу протягом року. Якщо вищий дохід, треба ставити касовий апарат. В постанові номер 1336 не проредагували 22 пункт, а залишили його таким, як він був. Про що він говорить? Якщо ви живете в селі або в селищі міського типу, і цим селам чи селищам міського типу присвоєно статус гірського, то в такому випадку ви можете працювати без застосування реєстратора розрахункових операцій, ну але зрозуміло, що з книжками, незалежно від того, чим ви займаєтесь. Кафе, якщо статус гірського, будь ласка, без касового апарату. Ресторан, без касового апарату. Будь-які види торгівлі чи послуг, без касового апарату, але знову ж таки є ліміт доходу. Максимальний оборот не має перевищувати 500 тисяч, якщо він перевищить, то тоді мусите перейти на касовий апарат. Давайте тепер підсумуємо, що ж нам дала ця постанова. Ну, по-перше, треба розуміти, що законодавці так плавно відвернули увагу від закону про РРО, який не змінили, на постанову Кабінету міністрів. Її міняти простіше, не потрібно голосувати депутатам, достатньо Кабміну проголосувати, а це завжди було простіше. І, власне, цією постановою вони тепер будуть регулювати в більшій мірі винятки, хто зможе працювати без касового апарату, а з використанням книжок. На території села, незалежно від того, чим ви торгуєте, якщо ці товари не підакцизні, до 1 мільйону 85 500 гривень працюєте без касового апарату, причому це не поширюється на селища міського типу. Насправді, деколи в реальності книжки буде складніше, ніж касовий апарат, оскільки касовий апарат – це в більшості автоматизована звітність, це в більшості автоматизована фіскалізація, а книжки – це постійно треба працювати з папером, що може бути складніше. Сподіваюсь, це відео вам було корисним та актуальним, і ви змогли розібратися із оновленнями постанови 1336. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому ролику. Обов'язково ставте відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та телеграм-канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, та побачимось з вами в наступних роликах, а попереду багато цікавого.